Ukrainian listening number 14. Jokes. Українські усмішки для розвитку навичок аудіювання. Учитель географії, показуючи в класі глобус, пояснює кулястість землі і запитує одного учня. Зараз ти зрозумів, що таке антиподи? Скажи, хто ж наші антиподи? Не знаю. Подумай, зміркуй. Уяви собі, якби ми просвердлили дірку крізь центр і вийшли б у протилежний отвір, де б ми опинилися? Біля дірки, зметикував учень. Наступна усмішка. Батько. Знов одиниця з географії? Син. Я не винен, це ж вчитель поставив. Наступна усмішка. Тату. Чи вірно вчитель сказав, що ми живемо на світі для того, щоб допомагати іншим? Абсолютно правильно. А для чого тоді живуть інші? Наступна усмішка. Якщо розрізати пополам кусень м'яса, а потім кожну половину знову пополам, які частини ми одержимо? Чверті. Добре. А потім? Восьмі. А потім? 16. Так. А далі? 32. Добре. А далі? А далі посічене м'ясо.